Краще кіно на каналі Україна. Катю, скажи, Іван у вас? Я йому дзвонив, не зміг додзвонитися. Ні, його немає вдома. Він приходив, але я його вигнала. Ти не знаєш, куди він міг піти? Він брав із собою якісь документи, речі? Ні, він нічого не забрав. Катю, ти пробач, що я тебе потребував. Катю, я повинен знайти Грищука, розумієш? Знайти і покарати за злочини, які він скоїв. Іване, ти здох? Мовчиш. Це тобі за те, що ти мене зрадив, кинув, не відмовився від нашого життя, від нашої доньки. Ти не залишив мені виходу. Сам обрав собі в смерті. Мовчиш? А значить, точно здох. Приходи до садиби. Лісника. Так. Відправити. Ти не хотів допомогти мені живим? То допоможеш мертвим. А цих двох побув ти сам. І Юлію Фандусов. І свого брата Семена. Ось так. Зоя, де зараз Вікторія Грищук? Вікторія Леонідівна у своїй кімнаті. Просила її не турбувати, вона відпочиває. Добре. Лоро, де твій батько? Лоро, я поставив запитання. Та що? Я не знаю все. Не знаєш? Чи не хочеш сказати? Думай, що хочеш, мені начхати. Лора, послухай. Ти повинна усвідомити, твій батько – вбивця. Він убив мою маму і свого рідного брата, і підкупив свідка, щоб той забезпечив йому фальшиве алібі. І зараз за його гріхи у в'язниці сидить ні в чому невинна людина, мій батько. Ти брешеш, мій тато нікого не вбивав. Я розмовляла з ним, і я йому вірю. Лора, послухай. Ні, це ти мене послухай. Ти можеш думати про мою сім'ю все, що захочеш, мені все одно. Але я хочу, щоб ти знав. Навіть якби я знала, де мій тато, я б тобі не сказала. А навпаки, я б сховала його і допомогла б йому втекти з країни. То він збирається тікати, так? Ні. Він хоче довести, що він не винен. Мені дуже шкода, що для таких, як твій батько, скасували смертну кару.
Давайте до тата. Тато, візьми слухавку, будь ласка. Залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Черзін, я оце сиджу і думаю, чи варто мені завтра йти в міліцію і змінювати свідчення про Івана Грищука? Воно нібито і варто, бо пообіцяв у Миколі. А з іншого, щось я не впевнений. Ма, я в готель. Сергію. Що? Може, все ж таки повернеться додому? Мам, мені в готелі зручно. І, до речі, даремно з батьком хвилювалася, зі мною вже все гаразд. А Вікторія Грищук не така вже й підступна. Вона навіть мила, коли хоче. Все, я пішов. Бувай. Що коїться з нашим сином? Він так кардинально змінюється. Вчора один, сьогодні геть інший. Як наше з тобою подружнє життя. За один єдиний день геть усе змінилося. Не говори мені про наше подружнє життя. Це через тебе. Я живу, ніби сиджу на діжці з порохом. Чого це? Навіщо ти взагалі свідчив, що того злощасного дня Іван Грищук був постійно з тобою? Ти ж навіть нічого не пам'ятаєш. Через твої брехливі свідчення в суді маємо купу проблем. А ти, я бачу, вже й забула, як потім користувалася тим, що я виступив за Івана Грищука. Вони допомагали нам грошима. Іван допоміг приватизувати землю. За гроші Грищуків ми змогли перетворити звичайну сільську чайну в корчму. А ти мені за це дорікаєш. Тепер я для всіх вже свідок, брехун і негідник, а ти вся в білому. Збирайся вигнати мене з власного дому, який маєш завдяки тому, що я дав тоді ці хибні свідчення. Живий. Ще довго будеш жити. За ґратами. Тепер закінчилися усі мої негаразди. Тон, як ти тепер заговорив. Вважаєш, що я на тобі такому бідному, нещасному весь час наживалася? Ну, не те, щоб увесь час. А скільки разів ти пропивав нашу денну виручку, усю, і я не мала чим розрахуватися з постачальниками? Скільки твоїх картярських боргів було заплачено? Та якщо зібрати всі гроші, які ти програв, ми могли б збудувати новий будинок. І в тебе вистачає нахабності казати, що я корислива? Я так кажу, бо ти недооцінюєш мій вклад у спільну справу. Твій вклад у нашу спільну справу був у тому, щоб геть розтринькати усе. А що мені було робити, коли ти весь час постійно мене контролювала? Сварила! Ганяла, як сидорову козу. Кажи точніше, козла. Знаєш що? От ти весь час свиниш мене, що це нібито я примусив Сергія втягатися з Грищуками за землю. А це не так, це все через тебе. Ти геть з глузду з'їхав. Це ти тримала Сергія при корчмі як прислугу. Тому немає нічого дивного, що наш син зачепився за можливість якось розбагатіти завдяки своєму походженню. А ти думала, він весь час сидітиме біля твоєї спідниці? А ти, як завжди, розумнику усе перекрутив? В мене немає бажання сперечатися з тобою, а тим більше слухати. Не подобається тут працювати? Гуляй звідси. Зустрінемося в суді на розлученні.
Мамо, це я. О, Галинко. Заходь. Котра година? Навіщо ти мене розбудила ніч на дворі? Мамо, вибач, будь ласка, я завагалась, будити тебе чи ні. Але, мамо, татові загрожує небезпека. Його шукає розлучений Микола. Тобто шукає? Де? Тут у нас в готелі. Він приходив злий як чорт. Вимагав, щоб я сказала, де зараз переховується тато. Він приходив сюди? Він тебе не зачіпав? Ні, мамо. А навіщо він шукав твого батька у нас в готелі? Мамо, це не важливо. Хай йде до Каті чи до цієї молодухи Асі, там його шукає. Що це за дурня шукати його тут? Мамо, Микола був дуже розлючений. Кричав, що таких, як мій тато, треба страчувати. О, Господи. Я намагалась йому подзвонити, попередити його, але він не бере слухавку, не відповідає. Ти розумієш, що татові загрожує небезпека, я не знаю, що нам робити. А що, як Микола знайде тата? І вчинить самосуд? Треба негайно подзвонити в міліцію. Негайно. Швидка. Вогнепальне поранення. Чоловік родів 50-55. Ще живий. Пишіть адресу. Сідайте, прошу. Я дуже уважно вас слухаю, Вікторія Леонідівна. Справа в тім, що моєму чоловікові Іванові загрожує небезпека. Близько години тому до готелю увірвався колишній наречений Лори. Він шукав Івана, погрожував його вбити. Це чула не тільки Лора, а й адміністратор нашого готелю. Так, це правда. Я готова все розповісти. Зрозуміло. Тобто погрожував, так? А що далі? Куди він подівся? Він отримав повідомлення на свій мобільний телефон і швидко пішов геть. Ми не можемо додзвонитися Іванові. Ані я, ні Лора. Ми навіть попросили адміністратора, щоб вона подзвонила Івану додому, туди, де він зараз живе, але там сказали, що його немає. Скажіть, ми можемо написати якесь офіційне звернення чи заяву? Вибачте. Маю відповісти. Славко Говорун слухає. Садибу лісника? Зрозумів, скоро буду. Має терміновий виклик. Зачекайте, а що ж нам робити? Вибачте, потім. Тихо, тихо. Микола, Микола, я дедусь з життя своїх дітей. Горий потім. Я не вбиваю твоє батьків. Це потім скажи, головне, хто в тебе стріляв. Хто в тебе стріляв? Кажи! Хто в тебе стріляв, Іван? Скажи! Руки за голову! Хутко! Руки за голову, сказав! Руки за голову! Хутко, я сказав! За голову руки! Ну що, до Степана потрібно сходити, у нього день народження. Що ми йому подаруємо? Він риболов? Так, давай. Ну, то можна щось йому купити таке, щоб він рибу ловив. Так як. А що ой, це? Поглянь. Ага. А куди ця машина поїхала? То, мабуть, в готелі щось трапилось? Та не в готелі, а в садибі лісника. Там щось серйозне трапилося. Бо туди вже поїхала швидка, а зараз ці з мигалкою.
Що тут сталося? Чому я в наручниках? Убито Івана Грищука. Підозрюваного затримано на місці злочину. Ти що накоїв, Бесов? Це помилка. Коли я прийшов... Не треба співати про помилки. Незадовго до приходу сюди я був в готелі Грищуків. Мене викликали колишня дружина і донька покійного. Розповідали, що Микола Бюсов шукав Івана Грищука і погрожував його вбити. Машина його. І сповісти родину загиблого. Слухаюсь. Розслідуванням цього вбивства буду займатися районне управління. Під особистим моїм контролем. Повірити, це неправда. Сонечко моє. То чому? Чому міліція не зупинила Миколу? Чому вони дозволили вбити мого батька? Ми ж їх попереджали. Я не знаю, можливо, вони не встигли. Батько сьогодні приходив до мене. Прощався. Казав, що збирається зізнатись про все міліції, що він був брата. Він думав, що його посадять до в'язниці. Якби я знала, що його вб'ють, я б ніколи в житті його не відпустила. Тепер поруч нема нікого. Немає жодної близької людини, яка могла підтримати, вислухати. Моє серденько, моє сонечко, тепер ми залишились вдвох. У мене є лише ти, а в тебе я. Надій, Господи. Будеш вечеряти? Ні. Але я ось від чаю не відмовився. Ні-ні-ні, сиди, я сама тобі сюди. Сиди, сиди. Дякую. Я відчиню. Здравствуйте. Здравствуйте. А що трапилось? Я приніс вам дуже погану новину. Близько години тому Івана Грищука було знайдено мертвим. Ой. Ось. Ви впевнені, що це саме Іван Грищук? Так. Але... Як? Чому? Його було вбито. Миколу Бюсова затримано за підозрою вбивства Івана Грищука. Затриманого приведено для допиту. Дякую. Почекай в коридорі.
Ти що натворив, бісу? Поясни мені, навіщо ти вчинив самосуд, якщо вже було призначено судове засідання про скасування вироку твого батька? Олексію Вікторовичу, я пішов до садиби, бо отримав повідомлення з номера Грищука. Коли прийшов, то побачив, що він поранений, лежить на підлозі. А потім мене вдарили по голові, і я втратив свідомість. Тобто ти, досвідчений слідчий, прийшов у лісову халабуду лише тому, що підозрюваний тебе туди покликав. Прийшов, побачив тіло, яке лежало на підлозі, і одразу побіг до нього, як якась баба. Так? Ну, приблизно так. Я тобі не вірю. Поки що я достеменно бачу одне. Ти давно хотів покарати Грищука. Ти знайшов докази, і твоя лють затьмарила тобі розум. І ти через помсту скоїв убивство. Тобто я його підстрелив. Олексій Вікторович, слухайте. Якби я хотів помсти, я б убив його із табельної зброї. А в рапорті написав би, що злочинець чинив спротив і намагався втекти. Але виходить, я стріляв з іншого пістолета і не став від нього позбавлятися, а замість того сам себе ударив по потилиці, викликав швидку і наряд і чекав біля трупа, щоби що. Ти мені хвостом не крути. Ти залишився, бо зрозумів, що скоїв дурниці, і вирішив хоч якось її виправити. Олексій Вікторович, навіщо мені було його вбивати, якщо ми майже довели, що саме Іван вбивця моєї матері? Мені потрібне було тільки одне – зізнання. Ти, бісо, розумієш, скільки всього ти накоїв? Ти не передав у відділок діадем головний доказ проти Грищука. Не поновився у статусі слідчого. Потім ти не взяв ордер на арешт підозрюваного. І тепер ми змушені всім світом доводити, що ти не винен. У мене через тебе будуть неприємності, Бюсов. Що мій підлеглий влип у таку історію. І це за умови, що ти і справді не вбивав Грищука. Я не вбивав. Але мене зараз більше хвилює доля батька. Завтра суд, де його мають виправдати. Хазяїн корчми, з яким Грищук пиячив у той день, коли вбили мою матір, і який підтвердив його алібі, готовий відмовитися від своїх свідчень. Насправді він тоді так напився, що нічого не пам'ятає. Олексію Вікторовичу, я хотів попросити вас додати до справи мого батька нові, правдиві свідчення Григорія Вишняка. Я обов'язково зафіксую свідчення твого Вишняка, коли він з'явиться. А поки його нема, то додавати до справи мені нічого. Дивно, але я ще зранку не бачила ні Лору, ні Вікторію. Вони поїхали в Чернівці на допит з приводу вбивства Івана. Логічно. До речі, я вчора пізно ввечері бачила, як старша Грищучка поверталась в готель через чорний вхід. Серйозно? Це точно вона була? Ти запитав, і я тепер не впевнена. Але то був хтось дуже схожий на Вікторію, тільки в довгому плащі. От я чомусь і подумала, що це вона. В будь-якому разі, на місці злочину затримали Бюсова. Чесно кажучи, я не очікував, що мене так вразить смерть Івана. Мене теж вразило. Можливо, тому що я знав його з дитинства, і незважаючи на конфлікти, він завжди був для мене взірцем. Мужній, розумний, сильний. Такий, знаєш, чоловік, господар життя. Я в дитинстві хотів бути на нього схожим. Знаєш, про що подумала? Смерть Івана нам на руку. Думаєш? Така скандальна подія відволіче увагу від зникнення Галі. А оскільки Вікторія буде зайнята, не питатиме про неї. Тепер нам треба продумати, як діяти далі. Бюсов затриманий, і на нього немає сенсу розраховувати. Тепер він нам навряд чи допоможе засадити Вікторію. Та він не дуже поспішав нам допомагати. Сергійку, і не факт, що допоміг би. Проте у нас з'явився шанс отримати землю з нафтою і коштовності фон Бюсов. Як? Все просто. Тепер, коли Миколу, єдиного нащадка фон Бюсов, закрито, ти можеш диктувати свої умови. Яким чином? Якщо Микола хоче, щоб швидко звільнили його батька,
Нехай відмовиться від землі і коштовностей на твою користь в обмін на свідчення, які твій батько може дати в суді. Це геніальна ідея. Ілля Юрійович, здравствуйте. А я до вас. Привіт, Олесю. Привіт. Скажіть, а результати експертизи по бісу готові? Відбитки ідентифікували. А на що тобі? Ну ти ж ведеш цю справу. Ну, покажіть, будь ласка. Постріл було зроблено з пістолета, який дали на експертизу. А єдині відбитки на ньому належать Бюсову. Ні, не вірю, що Микола це зробив. Я тебе, Ганочко, розумію. Я теж вважаю, що наш Микола на це не здатен. Але краще не вішати носа, а дочекатись результатів усіх експертиз. Ми ще можемо знайти багато цікавого. Дякую. У кого, на вашу думку, були погані стосунки з вашим чоловіком? Наші односельці можуть говорити про Івана що завгодно, що був різким, запальним і так далі, але я точно знаю, що він був порядною людиною. Єдиним його ворогом був Микола Бюсов, який оселився в нашому готелі, видаючи з себе багатого бізнесмена Дроздовського. Він став нашим бізнес-партнером, заручився з донькою, а насправді мав плани помститися Іванові, бо він вважав, що колись нібито Іван вбив його матір. А це не так? Ні. Ні, звичайно. Це брехня. Добре. А які стосунки у вас були з вашим чоловіком? Останнім часом наші погляди розійшлися. Іван на деякий час приїхав жити до своєї небоги. Так, у нас були несуттєві конфлікти. Несуттєві, кажете? А я так розумію, що між вами був не просто конфлікт, а ворожнеча. Ви написали заяву на вашого чоловіка в міліцію про побиття. Також ви подали заяву на розлучення. У ситуації з побиттям я забрала заяву. Так, нещодавно ми дійсно подали заяву на розлучення, але це не означає, що ми лишилися ворогами. Ми прожили багато років разом, і у нас є спільна донька. Ми лишилися рідними людьми один одному. Мої підлеглі вже допитали персонал вашого готелю і дізналися про постійні конфлікти між вами та Іваном з приводу грошей та зрад. Я не бачу сенсу обговорювати дурниці, які плетуть у готелі особисто персонал про їх господарів. Вас що більше цікавить, брудна білизна Грищуків чи справжнє розслідування вбивства мого чоловіка? Видно, що ви намагаєтесь виправдати свого підлеглого. Цікава думка. Неймовірно. А може це з вашої мовчазної згоди Бусов оселився у моєму готелі і займався шахрайством? Тож знаєте, що я цій історії надам широкого розголосу і змушу провести реальне розслідування вбивства мого чоловіка. Смачно. Ася не захотіла снідати. Мамо, а чому ви зараз такі сумні? І плачете? У вас щось болить? Може, розкажемо їй. Знаєш, доню, ти мене дуже спостережлива, і це добре. Ася дійсно погано себе почуває. Тоді ви маєте піклуватися про Асю? Так. Ми їй обов'язково допоможемо. Обіцяю. А ходімо гуляти. Хочеш? Хочу. Ася ж не образиться, якщо я піду з татом погуляти, коли їй погано. Ні, не образиться, чесно. Все, ідіть гуляйте, а я поки посуд поприбираю.
Тобто ви вчора о 10-й годині вечора нікуди з дому не виходили? Так, я була в готелі. А у вас є свідки, які могли б це підтвердити? Наша адміністратор Зоя, персонал і дехто з постояльців. А ваша мати пішла у свою спальню близько 8-ї? Напевно, так. А о котрій потім ви її бачили? А до чого тут моя мама? Може, ви краще розпитаєте мене про вбивцю? Як він дерся до нас і погрожував моєму батькові? Я обов'язково розпитаю вас про все. Але за законами слідства я повинен опитати кожного, хто має хоч якесь відношення до вбитого. І перевірити, чи усіх є алібі. Моя мама вчора ввечері нікуди не виходила з готелю. Бо я якраз близько 10-ї заходила до неї і бачила, що вона спить. Але дуже хвилювалася за батька, не витримала її. Десь через півгодинки розбудила її. Розказала, що Микола погрожував, і ми викликали міліцію. Як усе пройшло? А що розпитував той генерал? Та хто йде був вчора о 10-й годині вечора? Я, щоб у тебе потім не було проблем, сказала, що заглядала до тебе о 10-й годині і бачила, як ти спиш. А ти заглядала? Ні, але ж ти була у своїй кімнаті. А вже ж, я заснула пів на 9-ту і проспала до того часу, як ти мене розбудила. Виходить, я її не збрехала. То добре. Слухай, цей генерал точно вигороджує Миколу. Я йому все торочу про вбивцю, про реальні погрози, а він про тебе розпитує. Ну що, давайте ділитися подробицями, а? Та які подробиці? Я кажу тобі, свати, я більше нічого не знаю. Ой, Зіна, ну що ти таке кажеш? Ну, Сергій з Валькою живуть під боком усі віки грищучки. І ти нічого не знаєш про вбивство Івана, ти я повірити не можу. Свати, тобі ж кажуть, подзвонив Сергій, повідомив, Івана вбито, все. Більше ми нічого не знаємо. Шкода Івана. Не. Та це такий жах, я досі повірити не можу. І я також повірити не можу. От досі, як перед очима, як живий стоїть цей Іван. А от мені цікаво, а чи міг майбутній зять застрелити Івана? Люди кажуть, що міг. Вони гроші начебто не поділили між собою. А ще в селі каже, що в них спільний бізнес був, ото і пострілялися. Я правильно зрозумів. Івана Грищука вбили? Так, свята правда. Вчора застрелили. Піка-піка. Вбила чоловіка. Не. Це ж треба. А мені, будь ласка, кухоль пива можна? Я також на терасу піду. Іди, іди, свати. Ага, давай, пішли. Нарешті пішов. Зіно, підкажи мені, що тепер робити. Я ж обіцяв поїхати дати свідчення. Може, тепер уже не треба, якщо Івана вбито, а Миколу заарештували. Хочеш чесно? Кажи. Смерть Івана для нас нічого не змінює. Безневинна людина стільки років сидить в тюрмі, а ти вагаєшся? Їхати тобі чи ні? Їдь і дай свідчення, як ти й обіцяв. Боюся я. Пам'ятаєш, я вже колись їздив до слідчого. Він примусив мене підписати підтвердження моїх слів на суді. А тепер що ж? Виходить, я двічі збрехав? Я пам'ятаю, але все одно їдь. Досить вже нам труситися стільки років через це. Ти бачиш, як воно до нас вертається. Розкажеш правду? Та й по всьому. Їдь. Твоя знайома виявилася дуже наполегливою дівчинкою. Тому вам дозволили побачення. 10 хвилин.
Катя, я радий, що ти прийшла. Я прийшла винятково для того, щоб подивитися в очі вбивці мого батька. Катю. Ні, я не розумію. Я не розумію, навіщо? Навіщо вся ця брехня, це все? Просто повір мені, я не вбивав Івана Грищука. Це зробив хтось інший, мене підставили. Я більше не вірю жодному твоєму слову. Ти весь час брехав нам всім, і зараз брешеш. Так. Я брехав тобі та іншим. Я використовував вас, переслідуючи свої цілі. Визнаєш, значить? Угу. Отже, можеш сказати правду? Так. А ще я казав правду, коли говорив тобі, що кохаю тебе. Ні. Ти не маєш права говорити мені про кохання. Я ненавиджу тебе, чуєш? Ненавиджу. І більше ніколи тебе не побачу. Повірити не можу, що у нашому стані таке могло статися. Іван Грищук, звичайно, людина був досить непроста, але все ж таки хороший. Роботу людям давав, що в своєму готелі, чи в гольф-полі. Завдяки йому туристи приїжджали до Станова. Степан, ну що ти таке милиш, а? Ну, а користь від цього кому була? О, правильно, Іванові. Але все ж таки шкода. Що Семен, що Іван, обидва брати, це ж треба так. Пішли на свій час і насильницькою смерті. О, то ж було. Та... О, свати, вже передягнувся. Сідай до нас, побалакаємо. Не можу, свати. Що, справи? Ну, так, їду в Чернівці, треба... Хочу дещо зробити. Ну, добре, то справа, то важна. Ідіть, їдьте. Хоча 5 хвилин міг би посидіти. Ці вишники такі. Так, Санко, слухаю. Що, прямо зараз? А почекати не може? Зрозумів, прийду. Донечка, скажи, як жити далі? Ти не думай про свого тата погано. Чуєш? Так, він вчинив непоправне, але він потім все життя каявся. І він любив тебе. Дуже любив. Мовчав, що вбив брата, бо боявся... Боявся втратити твою любов, твою довіру. Назавжди. А тепер він мертвий. Катю, я була з тобою як в найщасливіші, так і в найтяжчі часи. І зараз повинна сказати, що я ні на мить не залишуся під одним дахом з цією жінкою. Ти мене пробач. Ти маєш вибрати, кому із нас залишитись в твоєму житті, а кому піти. Ася має рацію. Ти повинна піти. Після всього, що відбулося, ми не можемо всі разом жити в одному будинку. Пробач. Іди. Іди. Тато, що ти думаєш про цю справу? Та ще й завжди. Що ти хочеш від мене почути? Микола не винен. Він, звичайно, запальний хлопець, але вбити Грищука, коли той майже заарештований? Ні.
Не лізь у цю справу, я сам розберуся. Ти ж знаєш, що я не зможу. Треба шукати тих, у кого був мотив. І найперша підозрювана – Вікторія Грищук. Микола збирався звинуватити Івана в вбивстві матері. Вікторія могла бути його спільницею. Я не викреслив Вікторію зі списку підозрюваних, незважаючи на те, що у неї підтверджене алібі. Хто ще у списку? Доню, якщо ти так хочеш допомогти Миколі, іди до судді, який переглядатиме справу його батька. Та передай нові матеріали слідства, де чітко доведено, що у Івана Грищука був мотив вбити матір Миколи. Це має допомогти Борису Смірдову. Хоча, коли вже Іван мертвий, а Микола знаходиться під слідством, питань більше, ніж відповідей. Прямо зараз і поїду. Дві мої рідні людини. Іван та Микола виявилися вбивцями. Знаєш, я сьогодні їздила в Чернівці. Бачила Миколу. Навіщо, Катя? Хотіла подивитися йому в очі. І як подивилася? Що побачила? Нічого хорошого. Я викреслила цього чоловіка зі свого життя назавжди. І правильно. Катя, мені дуже шкода, що зараз все так складно і важко. Потрібен час і згодом. Тобі стане легше, от побачиш. Я прийшов. Привіт. Привіт. Проходь тут. Що в тебе? Бо я саме збирався їхати в Чернівці давати свідчення. От саме через це ми тебе і покликали. Ми тут подумали. Микола затриманий, Іван мертвий. Може, вам тепер не варто їхати в міліцію давати свідчення? Ми тут. Говори, я з мамою. І ми прийшли висновку, що я маю їхати. Тим більше я обіцяв Миколі, бо можу врятувати його батька. Тато, зрозумій, ситуація зараз зовсім незрозуміла. Треба трохи почекати. Ти обов'язково скажеш правду. Але дещо пізніше. Давайте вип'ємо за упокій Івана. Свята справа. Упокой, Господи, твою душу, Івана. Тато, ми тут подумали і вирішили, що ми можемо скористатися ситуацією. І витребувати у Миколи родинну землю і коштовності фундусу. Він же не єдиний фундус. Хай ділиться. Тобто ви його хочете примусити? Мені це не подобається. А нам ця ідея дуже подобається. Просто треба дещо додумати, обговорити. Давайте ще по одній. Так, ситуація складна. Без півлітру не розібратися. Це, мабуть, дуже страшно, коли тебе звинувачують в тяжкому злочині, а ти не винен. Я тепер краще розумію свого батька, якого так само несправедливо звинуватили. Я сьогодні була у судді, який переглядатиме справу твого батька. Привезла йому нові матеріали. Що він сказав? Батька виправдають? Ну, у зв'язку з тим, що Івана Грищука вбили, розгляд справи може затягнутися на довгі місяці. Ясно. Григорій Вишняк погодився свідчити, що забезпечив Івану фальшиве алібі. Це дуже добре. Я зв'яжуся з адвокатом твого батька і проконтролюю, щоб Вишняка зареєстрували як свідка. Він ще може передумати. Кримінального провадження не буде, Іван загинув, а я не можу домагатися правди, бо заарештований. Я зрозуміла. Напиши мені адресу, де я можу знайти цього Вишняка. Я спробую добитися, щоб він точно прийшов і дав свідчення. Ти і так запам'ятаєш, це корчма.
На підпитку він часто вештається селищем. Тоді запитаю у перехожих. Станів маленький, його всі знають. Ти мене не тримайся.